На сьогодні Ілля Забарний, він не зможе зіграти на Вемблі. В нього він травмований, він не готовий до матчу, тому ми зібрались з лікарями, поспілкувались з лікарями команди Іллі і прийшли до висновку, що його не можна в цій грі використовувати. Що стосується Андрія Ярмоленка, є в нього пошкодження. Зараз він наразі тренується не в основній групі, але все можливо. До матчу ще є час. Можливо, що Андрій буде готовий. Є невеличкі простуди у нас у Сергія Сидорчука і Циганкова, але думаю, що день і все буде добре.